Сьогодні Андрій приєднується до іншого воїнства. До того воїнства, яке з неба синього береже нашу Україну. Береже вже не одну сотню років. Сміливий та відважний. Таким згадують Андрія Шаріна, його побратими та друзі. У цивільному житті 22-річний чоловік вивчав змішані козацькі єдиноборства. Військовослужбовець Михайло Порох розповідає, неодноразово зустрічався з Андрієм на патріотично-виховних заходах. У нього дуже швидко переходило серйозний стан у посмішку. Тобто, от стоїть хлопчик, серйозний, все, і десь щось хтось або пошуткував, або ще щось. І така, навіть коли він вже почав дорослішати, посмішка залишалася такою дитячою, безпосередньою, чистою. Він не залишав цей від спорту, чи я ж кажу, і там постійно займався. От. Він любив, з ким займався хлопців, на змаганнях дуже багато він виступав. Антелі взяв собі, під музику він там займався. З початком повномасштабного вторгнення Андрій Шарін вступив до лав Запорізької окремої бригади територіальної оборони, розповідають побратими захисника. Коли казали, треба заступати, йти на нуль, там, чи комусь допомагати. В дощ, чи когось, сніг. В дощ, град, сніг, неважливо. Абсолютно. Мороз. Ніколи не сперечався. Він був перший, один з перших, хто йшов і ніколи не казав, що я там устав, втомився, там холодно, жарко, щось тяжко. Я вважаю, що він не став, а був такий козаком, котрий ще не встиг зробити поганого людям за свій 22-річний вік. Це дуже важко, коли ти бачиш, що дитина має ще і впевненість у завтрашньому. Багато зробити для суспільства, а йому потрібно йти на смерть. Андрій Шарін загинув 5 липня від уламку ворожого снаряду, розповідає його побратим. Це було на краю нашої Запорізької області, у Пологівському районі, біля селища Приютного. Був обстріл, його товариш був поранений, попав у ловушку, його треба було витягати. І Андрій без ніяких колебань пішов йому на допомогу. І, на жаль, вражий обстріл не залишив йому шансу. Військовослужбовець на позивний 3-й каже, в той день був поруч. Що зміг, я те зробив. Я коли порізав йому віші, я побачив, які там травми, і зрозумів, що моїх сил тут не вистачить, щоб його врятувати. Все. Йому через ліву руку в серце осколок залетів. Він не встиг впасти. Поховали Андрія Шаріна на Матвіївському кладовищі. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.